Миколаєві відзначили Всесвітній день боротьби проти раку. Сьогодні водії служби порятунку отримали ключі від нових машин. Вітаю в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. У Миколаєві долучилися до Всесвітнього дня боротьби з раком. На вулиці Соборній всі охочі мали змогу отримати інформацію про онкологічні захворювання та безкоштовно обстежитись на мамографі. Сьогодні Всесвітній день боротьби проти раку. Ця дата визначається вже 20 років, 4 лютого. Ми проводимо акцію, яка спрямована на підвищення обізнаності про рак. Тому що люди, які знають і можуть прогнозувати у себе онкологічні захворювання, мають найбільші шанси на одужання і виявлення злоякісних новоутворень в ранніх стадіях. Більше подробиць у сюжеті розповість Володимир Степанов вже о 17:00. І до наступних новин. Сертифікати та ключі від нових пожежних машин отримали сьогодні водії служби порятунку. Автомобілі працюватимуть у Кривоозерському, Снігурівському, Новоодеському та Новобузькому районах Миколаївщини. Павло Осусько, 25 років, за кермом пожежного автомобіля. Працює у Снігурівському районі. Чоловік говорить, новим автомобілем задоволений, адже він зручний та повністю оснащений. Більше води, більше піни, по проходимості. В ньому все є, ви ж самі бачите, все є. Генератор, мотопомпа, компресор, ну все, що треба для пожежі, для рятування людей. Цей генератор використовується для освітлення, освітлення автомобіля. В основному при рятувальних роботах використовується доповнительне освітлення при аваріях, навіть на пожежі включаємо освітлення, щоб було видно, куди біжати, куди йти і все остальне. Начальник Снігурівського районного сектору ДСНС у Миколаївській області Андрій Панкратов говорить, найвіддаленіша точка виїздів у районі – близько 70 кілометрів. Нова машина прискорить час прибуття рятувальників на місце. Це автомобіль підвищеної прохідності, має повний привід і це дозволить скоротити час прибуття до місця виклику. Більше води, більше вогнегасичних речовин, укомплектовано пожежним та аварійно-рятувальним обладнанням новим, сучасним, яке дає змогу використовувати як на пожежі, так і проведення аварійно-рятувальних робіт, рятування людей і виконання завдань за призначенням. Водій рятувальної машини з Кривоозерщини Ігор Сікорський на службі 22 роки. Чоловік говорить, тепер заправляти воду у резервуар доведеться не так часто, а на місце виклику приїжджатимуть швидше. Якщо ви їздили колись на нашому «Жигулі» і потім пересіли в іномарку? Ось, приблизно. А так. Так як одна частина на весь район, то це дуже великий плюс. І плюс нове обладнання. Нові автомобілі вироблені в Україні. Оснащені вогнегасним обладнанням, мають мотопомпу та генератор. Пожежна машина, пожмашина, це про що. Шасі МАЗ білоруський. А комплектація, зборка вже безпосередньо України. Часть оснащення – це німецьке, виробництво Німеччини. Раз. Положили на воду. Завели, положили на воду. Вона плаває на воді і відкачує воду. Вона може як відкачувати воду, точно так же можна під'їхати к будь-якому водойому на річку. Бросили її в річку і заправляти пожежну машину. Удобно. Автомобілі отримали від Державної служби з надзвичайних ситуацій. Таких автомобілів в Миколаївському гарнізоні вже це не перша партія, це вже четверта партія таких автомобілів вітчизняного виробництва. Зарекомендували ці автомобілі собі дуже з позитивної сторони. Тому я вважаю, що для тих районів, які отримали ці нові сучасні пожежні автомобілі, це в якійсь степені свято. Автопарк служби порятунку Миколаївщини оснащений на 100%, говорить начальник відомства Максим Грицаєнко. Крім 100% оснащення, є ще необхідний резерв, тому що не може бути в пожежній частині один пожежний автомобіль. Згідно наших нормативних документів, повинно бути ще 100% резерв
пожежної та спеціальної аварійно-рятувальної техніки. На сьогоднішній час у нас усі автомобілі, які знаходяться в бойовому розрахунку, і справні, заправлені та готові виконувати завдання за призначенням. Нові МАЗи поїхали до державних пожежно-рятувальних частин Кривоозерського, Снігурівського, Новоодеського та Новобузького районів. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Галерея у під'їзді п'ятиповерхівки. Учасник антитерористичної операції, художник та письменник Геннадій Молчанов прикрасив стіни під'їзду своїми картинами. Ідея створити галерею у будинку виникла, коли художник помітив, що в квартирі для картин місця вже замало. Картини розмістив на п'ятому поверсі. Тут роботи виконані у період з 2006 до 2020 року. У під'їзді 25 картин. Чотири з них написані на передовій. Одна присвячена товаришу художника Володимиру Цірику, з яким Геннадій Мовчанов познайомився у зоні АТО. Був у нас такий молодий лейтенант, він загинув. От це я намалював його космос, наш загальний космос, в якому він, куди він пішов від нас. Це таке моє прощання з ним. Протягом 2015-2016 років Геннадій Мовчанов знаходився у зоні проведення антитерористичної операції у складі 93-ї окремої механізованої бригади. Виконував обов'язки мінометника. Я патріот, я українець. Як я можу не піти воювати, коли моя країна воює? Ну як я, як українець, можу не піти на війну? Тим більше з одвічним ворогом, з Росією. Ну як, я можу не піти воювати? Так, складно, старий, 55 років поперлся на війну. Складно було, складно. Ну нічого, дужав, подужав. Ще одна робота, виконана на передовій, має назву «200». І усі такі їдуть у машині на передову, на передову. Усі анекдоти розмови там розповідають, таке все так прикольно. І мимо назустріч їде машина з передової, груз 200. І всі хоп. І всі розуміють, що ми то їдемо на війну, на справжню. Галерея існує вже близько 4 років. Художник час від часу оновлює експозицію. Наступну серію робіт Геннадій Мовчанов планує присвятити двом своїм собакам, яких привіз з передової – Бусоль та Анфісі. Воював у Пісках, от вони були там. Оця шкеля прибігла отака, о. І вона настільки делікатна, що якщо б я її там залишив, вона б здохла просто. Її годувати треба, вмовляти. Вона сама нічого ніколи не просить і така тендітна. А ця як бульдозер. Ну бачите, вон два в неї поранення і от лапу відстрелило осколком. От у неї тут осколки сидять і рана не заживає, вже робили дві операції. А вона все посміхається. 32-річна Катерина Коваленко мешкає на четвертому поверсі. Знайома з художником з дитинства. Коли побачила у під'їзді галерею, зраділа. Всі гарні, але я дуже мені подобається сонечко Божа корівка, тому що завжди я із дитинства їх полюбляла, і вона така фантастична. Мені вона подобається. Крім робіт Геннадія Мовчанова, під'їзд прикрашений картинами Вадима Пустильника та Серафіми Сінкевич. В майбутньому художник мріє прикрасити картинами весь під'їзд з 5 до 1 поверху. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь. Всю інформаційну картину дня представить мій колега Олександр Гордієнко у наступному випуску. На все добре.